Денис майже щодня працює над облаштуванням свого будинку, зруйнованого внаслідок російських обстрілів у 2022 році. Такий вигляд мала його хата в червні 2023-го, такий вигляд має зараз. Каже, ремонту будівля потребувала ще до повномасштабної війни, однак російська агресія додала клопоту. От це прямо через вікно залетіло прямо в печку. Розбило грубу, перестінок. Перестінок я на місце не ставив. Рішили зробити одну велику кімнату. Каже, разом з дружиною та 5 дітьми застав і окупацію, і бої в Кисилівці. Його син Дмитро згадує, як почули з сестрою обстріли біля городу. Побачили, що оп, щось їде, і хтось кричить. А потім то росіяни кричать. Ми спочатку, стоп, ми не поняли, а потім пішли там з катах робити такий круг, і ми там ховались. І я тільки чую щось бабахки. А потім там, де скат, і в скат прямо приземляється пуля. В 20-х числах березня 2022-го сім'я виїхала до Івано-Франківщини. Жили в інтернаті, а повернувшись через півтора року, каже Тетяна, побачили свою побиту хату. Коли приїхали сюди, то на початку ми спали на полу, ложили матраси, як кажуть, ну, нічого, як пережили. Потім потроху чоловік ходив на підзаробітки, комусь кришу перекрив, комусь там відремонтував піч. Перший час жили в літній кухні, оскільки Денис будівельник, каже, вирішив не чекати допомоги, а одразу відновлювати будинок своїми силами. Вранці починав. І до часу, до 12, бувало і до 3-ї ночі, щоб до морозу успіти. Ой, найважче було це штукатурити, стяжки заливати, бо якби спини немає, здоров'я немає. Подружжя каже, в якийсь момент було настільки тяжко, що хотілося кинути, але надихали діти, які захотіли повернутися в рідне село. Дякуємо волонтерам Caritas Odessa Space і 10 квітня, які надали нам матеріал. Ми так само отримали грошову допомогу через її відновлення на 200 тисяч. Дуже потребуємо меблів. Тобто немає шкафів, немає парк для дітей, куди можна було посадити, бо старий стол, стара тумбочка так само зі стола зняли. Сподіваємося, що може хтось нам допоможе відремонтувати, відбудувати. І другий поверх треба робити так само. Та й перший ще не закінчений. Денис розповідає, облаштовувати другий поверх на даху надихнули не лише необхідність забезпечити дітей додатковими кімнатами, але й досвід проживання на заході України. Нині ж про період життя на Івано-Франківщині нагадує лише сувенір. На згадку нам подарували підкову. З підкова, як кажуть, символізує достаток, злагоду, мир будинку. Дуже хотілося миру, спокою, саме найбільше. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.